15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар, добрий день. Прибирати Хрещатик прийшли не лише активісти Євромайдану, а й молодики спортивної статури. До цього їх там не було, але сьогодні вони вирішили показати свою громадську позицію, вдягнули спортивні костюми і прийшли розбирати барикади. Таких дій злякалися активісти Майдану і вирішили посилити загони самооборони. Усе це на власні очі бачив Віталій Маргалик, від нього подробиці. Віталію, добрий день. Відомо, що от біля будівлі КМДА сталася якась сутичка. Скажи, що не поділили активісти? Привіт, Віталію. Якраз зараз я перебуваю біля першої барикади, яка якраз знаходиться біля будівлі КМДА. Як ти бачиш, усе абсолютно спокійно, загонів самооборони практично немає, тобто про всяк випадок лишаються люди чергувати. Але ще дві години тому тут дійсно було не проштовхнутися. Десь близько тисячі бійців самооборони Майдану у кілька рядів тут вишикувалися, адже захищали барикаду від так званих тітушок, які, мовляв, прийшли її розібрати. Утім, все закінчилося мирно. Сутичок тут, принаймні, те, що я бачив на своєму, те, що я тут бачив, так, тобто нічого такого не відбулося. Змогли майданівці відтіснити так званих тітушок і наразі навіть відкрили рух для автівок, оскільки до цього їх сюди не пускали. Як це все відбувалося, зараз нам коротко розповість в деталях Зорян Шкіряк, член Ради ВО Майдану. Пане Зоряне, будь ласка, коротко розкажіть, як це все було і як вдалося все-таки налагодити цю ситуацію. Добрий день. Ну, ми вже звично кожної суботи споглядаємо на чергову провокацію влади. Це акція, яка, власне, керується ззовні. Це провокації тих людей, які сьогодні намагаються внести деструктив. І знову вчергове група маргіналізованих так званих киян з георгіївськими стрічками. Їх було чоловік 30, не більше. В оточенні групи тітушок прийшли для того, щоб, ну, намагатися тут вносити певні деструктивні речі в організацію роботи Майдану. Звичайно, все це їм не вдалося. Більш того, зазначу, що самооборона Майдана і ті кияни, які в великій кількості сьогодні прийшли підтримати Майдан, діяли дуже спокійно, не допустили жодного конфлікту, а вони були, ну, достатньо серйозно заряджені для того, щоб провокувати якісь бійки і тим самим дати можливість владі розв'язати в руки. Це не вдалося. Справді, ми кілька, приблизно годину-півтори чекали, поки вони виговоряться. І потім самооборона Майдану спокійно відтіснила їх за межі території для того, щоб, власне, закінчити нашу толоку, яка сьогодні протягом дня відбувалась на Майдані. Дякую, пане Зоряне. Просто вже немає часу, на жаль. Хочу сказати, що, Віталію, ну, добре, що добре те, що закінчилося все добре, але на початку цього конфлікту ніхто не знав, яким буде фінал, але все-таки Майдан продемонстрував, що ніякі тітушки йому не страшні. Віталію. Віталію, дякую. Це був Віталій Маргалик. Він стежить за подіями у центрі Києва і від нього дізналися про сутички біля будівлі КМДА. А от у самій будівлі КМДА тривають загальні збори киян. На них оголосили вимоги опозиції до місцевої влади. Детальніше про це розкаже Уляна Дрючкова. Вона теж із нами на зв'язку. Уляно, добрий день тобі. Скажи, чого вимагають кияни від місцевої влади? Привіт, Віталію. Кілька хвилин тому загальні збори усіх небайдужих киян, народних депутатів та представників громадських організацій закінчилися. Закінчилися вони прийняттям резолюції та виконанням державного гімну. А зараз, як ви можете чути, тут почався такий собі імпровізований концерт. Один із активістів без перерви грає відомі як у всьому світі пісні, так і українські. Але повернемося до зборів киян.
як я сказала, вони на нинішніх зборах ухвалили резолюцію, і в цій резолюції прописали основні вимоги киян до місцевої влади. Серед них, по-перше, негайно призначити вибори до Київради та вибори столичного мера, відновити роботу районних рад, змінити законодавство, що стосується столиці, повернути історичний вигляд міста Києва та припинити незаконні забудови у місті Києві. Зазначу, що кияни, які сьогодні тут зібралися на загальні збори, не надто сподіваються на поступки з боку влади, тому вони наголошують на важливості самоорганізації. Нагадаю, що в Києві вже створена і діє Народна Рада, і днями такі ж народні ради були створені у двох районах Києва, в Деснянському та Дніпровському. І саме ці народні ради мають в критичний момент перебрати на себе функції місцевої влади і виконувати ці функції до проведення виборів. Додам також, що зараз практично у всіх районах столиці створені так звані загони самооборони. Це активісти, які практично 24 години на добу здатні, можуть і висловлюють свою позицію, щоб захищати киян і столицю від мародерів і так званих тітушок. І саме ці загони самооборони, наголошують активісти, в майбутньому мають і перетворитися, перерости у так звану муніципальну поліцію, яка діє у всіх європейських країнах. Наразі така от інформація. Віталію, тобі слово. Уляна, але дивися, має бути якесь пояснення тому, чому вони цього вимагають. Власне, чому вимагають перевиборів депутатів Київради? Віталій, ну як ми знаємо, що активісти, кияни і депутати вже неодноразово наголошували на тому, що Київрада втратила свою легітимність ще 2 червня, тобто майже рік Рада є нелегітимною і вона не може виконувати свої функції. Але зазначу на тому, що активісти погоджуються раз визначити легітимність цієї Київради, якщо вона погодиться повернути законність і назначити вибори районних рад, бо депутати, народні депутати, які сьогодні були присутні тут, опозиційні, вони наголошували на тому, що в Києві потрібно відновити діяльність районних рад, бо без них кияни просто не мають до кого звертатися і не можуть вирішувати свої нагальні проблеми. Віталію. Уляно, дякую. Тепер зрозуміло. Це була Уляна Дрючкова. Вона розповіла про збори киян у будівлі КМДА. Люди вимагають виборів депутатів Київради і мера столиці. Державну владу в Україні ніхто не захоплював і карати за це нікого не будуть. СБУ припинила займатися відповідною справою. Офіційна причина – так званий закон про амністію. Про це заявили в управлінні СБУ. Людей, які начебто вчинили злочин, теж так і не знайшли. Закладникам загрожувало від 5 до 10 років позбавлення волі. Саме такий строк передбачає стаття Кримінального кодексу «Захоплення державної влади чи повалення конституційного ладу». Натомість СБУшники відкрили нову справу, будуть займатися сепаратистськими заявами у Криму. Нардеп Іван Стойко поскаржився на кримських депутатів-регіоналів, котрі публічно заявили про наміри просити опіки у Росії, бо начебто бояться за свою автономію. Жодної вогнепальної зброї силовики на Грушевського не використовують, у цьому переконує вітчизняне МВС. Відповідного листа надіслали на запит нардепа Леоніда Ємця. У документі наголошують, міліціонери і військовослужбовці не озброєні табельною вогнепальною зброєю чи снайперськими гвинтівками. У їхньому розпорядженні лише засоби індивідуального захисту та активної оборони, які передбачені ще старою постановою Ради міністрів Української РСР. А це протиударні шоломи, бронежилети, щити, а також кийки, електрошокові пристрої та ручні газові гранати. Крім того, особовий склад може користуватися світлошумовими та димовими гранатами, водометами та бронемашинами. І то лише у разі масових заворушень. Заяви опозиційних політиків про можливий силовий розгін Майдану виконувач обов'язків очільника МВС назвав інформаційною війною, спрямованою, цитую, проти Захарченка на підтримку протестних настроїв у суспільстві. Таким чином, на думку міністра, опозиція прагне хоч якось мобілізувати протестувальників. Також він зазначив, що рівень інформаційних
Технології, які застосовуються в Україні, не можна порівняти ні з Єгиптом, ні з Лівією, ні з Сирією. Днем раніше Віталій Захарченко заявив про можливий теракт. Чиновник запевнив, праворадикальні груповання хочуть зірвати перемир'я між владою та опозицією. Захарченко вважає, що вибух у штабі Євромайдану стався тому, що активісти змайстрували там вибуховий пристрій. Багато людей переосмислили події та вже розуміють, що силовий варіант – це шлях в нікуди. Але спокій не всім до вподоби. Праворадикальні угруповання планують знову розхитати мир і не зупиняться навіть перед терористичним актом. Про це свідчить і наявна у нас оперативна інформація, і останні події у будинку профспілок, де стався вибух. Не виключено, що під час виготовлення вибухового пристрою. Далі про олімпійську зустріч президентів. Віктор Янукович поговорив із Володимиром Путіним на полях церемонії відкриття зимових олімпійських ігор у Сочі. Зустрічалися вони напередодні, пізно ввечері. Про це повідомив прес-секретар голови Російської Федерації Дмитро Пєсков. Про що говорили президенти, знову ж таки, пресі не повідомляли. Як відомо, український президент у четвер і п'ятницю перебував із робочим візитом у Сочі. Там і зустрівся із генсеком ООН Пан Гі Муном. Говорили про ситуацію в Україні та подальшу співпрацю з Організацією Об'єднаних Націй. Додам, що на церемонії відкриття зимових ігор прибуло понад 40 керівників різних країн. Від поїздки до Сочі відмовилися лідери США, Франції, Німеччини, Британії, Польщі і низки інших держав. Дехто із них прямо казав, що причина у порушенні прав людини у Росії. Тим часом сама Олімпіада в Сочі вже офіційно стартувала, уже почалися і перші змагання. Грандіозна ж церемонія відкриття запам'яталася, звісно, фейерверками, парадом олімпійських команд, балетом, екскурсом у російську історію і запаленням чаші із олімпійським вогнем. Ну і кількома казусами, як же без них. Зокрема, чи не найбільше відзначилося п'яте кільце в гігантському олімпійському символі. Його просто заїло, і воно не розкрилося. До речі, самі росіяни у прямому ефірі цього не побачили. Їм показали не справжнє прямоефірне шоу, а запис з репетицій церемонії відкриття. Серед інших казусів церемонії – це російське походження українських спортсменів. Зокрема, організатори шоу приписали місто Тернопіль до Росії. Так само російським чомусь опинився Київ, де живе одна зі спортсменок Олімпіади. Соцмережі піднімають паніку, начебто на ринках і у супермаркетах України вже почали скуповуватися на чорний день українці. Чи справді це так, ми вирішили перевірити. З самого ранку цю тему досліджував Олексій Савіцький, від нього подробиці. Олексію, добрий день тобі. Чи побачив ти якісь черги за продуктами, можливо, на ринку, можливо, в супермаркетах? Привіт, Віталію. Отже, українці в так званий чорний день не вірять. А тому закуповуватися харчами про запас не поспішають. Принаймні, на столичних ринках ажіотажу не спостерігається. Як розповідають покупці, власне, особливого сенсу запасатися продуктами в зв'язку з політичною ситуацією чи коливанням курсу гривні вони не бачать. Мовляв, зберігати велику кількість харчів все одно немає де, та й грошей на масштабні закупівлі не вистачає. Да нет, конечно, наоборот, меньше, потому что дороже зимой, и все. Вот. Ну и потом все-таки я надеюсь, что все-таки будет как-то, ну, нормально все. То вы не чекаете чорного дня, сподіваєтесь, що його не буде? Я ничего хорошего не жду, но я оптимист. Пока что я беру только по килограмму. У меня нет возможности и нет необходимости, и оно все равно все пропадет, если много взять. Продавці ж взагалі жаліються на падіння попиту, особливо на дорожчий товар. За їхніми спостереженнями, відколи розпочався Євромайдан, покупців значно поменшало. А ті, які ще приходять на ринок, купляють здебільшого небагато. Як припускають продавці, в усьому винен брак коштів. А от коливання курсу гривні на ринку коментують по-різному. Якщо на продукти вітчизняного виробництва ціни не змінюються, то, наприклад, на імпортні фрукти ціни вже зросли. Всі нічого не покупають. Який чорний день? Вообще ничего не покупают. Торговля упала на 200%, как революция началась. Забастовки в центре Киева. Купляют так, как купляли. Нема, на черный день не закупляют. Берут так по килограммчику, по два, потому что грошей нема у людей. Подумайся, конечно, доллар подорожал, это все подумайся. Ну вот, например, взять Шарон. Цена стоила примерно по 30 гривен на рынке у нас. Сейчас 45-50. А люди меньше купуют? Не, купляют нормально.
как вам сказать, тут в Украине народ богатый, им разницы нет, почем брать. Главное, что качественный товар был. Додам також, що на ринку скуповуються здебільшого люди старшого покоління, а вони, як вважають психологи, мали найбільше боятися так званого чорного дня. Утім, як бачимо, здоровий глузд і віра в краще в українському суспільстві ще зберігаються. На цьому в мене все. Віталію, тобі слово. Олексію, дякую. Це був Олексій Савіцький. Він розповів про настрої українців. Власне, в соцмережах говорили про якусь паніку серед населення і що всі купують продукти в маркетах і на ринках. Наразі ми такого не побачили. Національний банк перейшов до гнучкого валютного курсу. Відтепер курс гривні залежатиме від результатів торгів на міжбанку. Такий крок у Нацбанку називають болісним, але правильним, адже цього давно чекали і інвестори, і сам ринок. Перегляд курсу відбувся уперше за останні півтора року. Отже, в понеділок офіційний курс становитиме 8 гривень і 52 копійки. Напередодні він сягнув історичного офіційного мінімуму – 8 гривень і 70 копійок за долара. В обмінниках вже за американську валюту наразі просять до 8 гривень 90 копійок. Крім того, Нацбанк обмежив продаж валюти фізичним особам для подальшого переказу за кордон на рівні 50 тисяч гривень в місяць в одні руки. Також регулятор тимчасово заборонив продаж валюти для інвестицій за кордон та довгострокового погашення кредитів. Усі ці заходи покликані зупинити девальвацію нацвалюти і стримати інфляцію у межах 10%, переконують в НБУ. Ми впевнені, що найближчим часом короткостроковий надлишковий попит на валюту знизиться. Ринок почне працювати в більш вузькому коридорі курсових коливань. Те, як скоро це відбудеться, залежить в тому числі від наших з вами спільних дій. Всі ми, Національний банк, банківська система, кредитори і вкладники банків знаходимося в одному човні. В Україні переддефолтний стан, про це попереджає міжнародне рейтингове агентство Fitch. Воно знизило рейтинг України, власне, до переддефолтного стану. По суті, від стану дефолту країну відділяє лише один щабель. Головною причиною називають політичну нестабільність в країні. Агентство не вірить у те, що кредитні кошти на 15 мільярдів доларів, які Україні обіцяє Росія, будуть надані у повному обсязі. При цьому експерти переконані, що Україна втратила доступ до зовнішніх ринків фінансування. До подальшого зниження рейтингу може привести загострення політичної чи економічної напруженості, і така ситуація зробить ймовірним дефолт за державним боргом. Вже наступного тижня Європарламент збирається переглянути директиву ЄС із відмивання грошей. У перспективі це може мати наслідки і для нечистих на руку українців, які відмивають свої гроші у країнах Єврозони. Подробиці від оглядача Deutsche Welle Дмитра Каневського. Відмивання коштів за допомогою підставних фірм – улюблена схема багатьох олігархів. Як відомо, осідають гроші не лише десь у далеких карибських офшорах, але й у європейських банках. Вже наступного тижня Європарламент сподівається зробити перший крок для того, щоб вплинути на це прикре становище. Інформація про так зване довірче управління компаній має з'явитися у відкритому доступі. Отже, вона стане відкритішою широкій громадськості та пресі. А правоохоронним органам це дозволить швидше та легше переслідувати кримінальні гроші. 13 лютого очікується голосування у профільному комітеті, а ймовірно вже у березні буде і загальне голосування у Європарламенті. Звісно, погодження тексту з Єврокомісією та Європейською Радою займе якийсь час, вочевидь кілька місяців, адже механізм прийняття рішень у Євросоюзі, як ми знаємо, дуже складний. І все ж таки експерти вже прогнозують, що без наслідків, в тому числі і для українських володарів капіталу сумнівного походження, тут не минеться. Так, провідний спеціаліст міжнародного неурядового об'єднання Financial Transparency Coalition Коен Руверс докладно вивчив запропоновані поправки і натрапив на дві, які мають безпосереднє відношення до України. Так от, в інтерв'ю Deutsche Welle він пояснив, що їхнє затвердження дозволить Єврокомісії застосовувати жорсткіший режим до проведення фінансових операцій. Україна теоретично може навіть потрапити до неофіційного чорного списку,
хоча про це ще, звісно, зарано говорити. Точно лише те, що у разі ухвалення поправок у ЄС буде легше дізнатися, звідки ноги ростуть у підозрілих компаній, а з іншого боку буде посилено контроль і за самими транзакціями. Варто зауважити, що українські олігархи та їхні капітали зараз на слуху у Євросоюзі. Так, приміром, Європейський парламент напередодні ухвалив резолюцію із закликом вжити санкції не лише до посадовців, відповідальних за насильство проти демонстрантів, але й проти олігархів-спонсорів влади. А крім того, про українських багатіїв останніми днями багато пише німецька і австрійська преса. Тож часи інкогніто у Європі для багатьох українських товстосумів, здається, поволі минають. Сполучені Штати підозрюють Москву у прослуховуванні розмови Вікторії Нуланд із Джефрі Пайетом. Про це розповіла речниця Держдепартаменту Джен Псакі. За її словами, у телефони посла і помічниці Джона Керрі вбудоване шифрування даних. І зламати таку систему доволі складно. Псакі натякнула, далеко не всі країни мають для цього достатньо можливостей. А між тим, скандальний аудіозапис почав свій шлях мережею саме зі сторінок російських користувачів, зокрема і помічника кремлівського віце-прем'єра Дмитра Рогозіна Дмитра Лоскутова. Росіяни були першими, хто почав твітити про цю розмову. Лише кілька країн у світі мають достатньо можливостей, аби зламати телефонне шифрування. Тож я дозволю вам самим робити висновки. Поза тим, я більше не маю нової інформації. Зараз в центрі нашої уваги місія Сполучених Штатів, а це заохочення до діалогу між українським урядом, опозицією, громадськістю. Тут ми працюємо разом з ЄС, але ми й надалі стверджуємо, що українці самі мають обрати свій шлях. Тут же головне питання, що в цьому випадку хоче Росія, і що це за маневри з відвертання уваги? Знаєте, гадаю, саме на цьому ми зараз маємо зосередитися. Сам же помічник російського віце-прем'єра Дмитро Лоскутов причетність Москви до прослуховування телефонів американських дипломатів категорично заперечив. Мовляв, випадково знайшов відеоролик в інтернеті, от і вирішив поширити. Нагадаю, скандал розгорівся напередодні. У мережі YouTube з'явився запис ймовірної телефонної розмови помічниці держсекретаря США Вікторії Нуланд і посла Сполучених Штатів в Україні Джефрі Пайета. У ній розмовники обговорюють здібності українських політичних гравців та лаються на бездіяльність Брюсселю щодо України. Запис обурив багатьох у Європі, зокрема канцлерку Німеччини Ангелу Меркель. У Вашингтоні так офіційно і не підтвердили справжність розмови, але і не спростували її. А сама Нуланд вибачилася за обурливий ролик перед європейцями. Сутичками з поліцією обернулися студентські протести у Косово. Молодь вимагає відставки ректора Приштинського університету. Того піймали на публікації наукових статей в неіснуючих журналах. Робив це він, аби просунутися по кар'єрній драбині. Студенти пікетували будівлю університету, яку кільцем охороняли поліцейські. У хід проти правоохоронців пішло каміння, пляшки із фарбою і молоком. У відповідь поліція використала кийки і сльозогінний газ. Під час сутичок поранення отримали 40 демонстрантів і ще 30 силовиків. 33 людини потрапили до буцегарні. Серед затриманих навіть політики і професори університетів. Студентські протести тривають у Приштині уже понад тиждень, утім раніше вони мали радше мирний характер. Студенти переконують, в університетах процвітає корупція, а сам навчальний процес надзвичайно заполітизований. Більше 200 людей постраждали під час протестів у Боснії та Герцеговині. Лише в одній столиці, Сараєві, поранення отримали 150 людей. Там напередодні розлючені мітингарі підпалили президентський палац у спробах взяти його штурмом. Поліція відтіснила натовп за допомогою гумових куль, водометів, сльозогінного газу і світлошумових гранат. Нині пожежу у палаці вдалося приборкати, утім вогонь нещадно пожер частину державного архіву. Згоріло сховище з документами часів Австро-Угорської імперії. Під гарячу руку активістів потрапили і адмінбудівлі в інших містах. Зокрема, регіональні адміністрації у містах Мостар і Тузла. В останньому резиденції міського голови згоріла вщент.
той уже подав у відставку. Тим часом президент країни Желько Комшич закликав громадян до спокою. Протести в Боснії та Герцеговині тривають уже четвертий день. Люди протестують проти безробіття та неспроможності влади покращити економічну ситуацію в країні. Іспанська принцеса Крістіна дає свідчення у суді за звинуваченням у корупції. Молодшій доньці короля Хуана Карлоса закидають шахрайство і відмивання грошей через її компанію «Айзон». Це перший випадок судового провадження над членом іспанської монаршої родини за майже 40 років. Суд перевіряє розтрату Крістіною держскарбниці на власні потреби, посуд, уроки танців та родинні розваги. Крім того, під пильну увагу слідчих потрапив чоловік її ін'яке Урдан Гарин, співвласник вище згаданої компанії «Айзон». Його звинувачують у відмиванні державних коштів сумою у понад 6 мільйонів євро. Під будівлею суду, де слухають справу монаршого подружжя, зібрався НАТО протестувальників, іспанці обурені марнотратством блакитнокровних у часи, коли уряд усе тугіше затягує паски, скорочує соцвиплати і проводить політику тотальної економії. Ми чекаємо, коли ця леді покаже своє обличчя, чи є у неї хоч крихта совісті і чи пройде вона перед нами. Побачимо, що вирішить правосуддя. Якщо принцеса і ін'які Урдан Гарин винні, то мусять сісти до в'язниці. Саме тому я прийшов сюди з цією символічною кліткою, прикрашеною короною. Ми сподіваємося, що якщо принцесу визнають винною, то вона таки піде до в'язниці. Ну і поки що у мене все. Більше інформації буде вже о 18:00 від Тетяни Будь. Вдалого дня, всім гарного настрою. Дякую, що дивитесь.